Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску про таке. Депутати Верховної Ради вирішують, чи запроваджуватимуть воєнний стан в Україні. От ми маємо війну. Це є якраз констатація факту, юридична. Закріплюємо, що так, в нас є агресор. І весь світ повинен би втрутитися в цю ситуацію. Організатори флешмобу «Біжи заради тих, хто не може» у Тернополі вручили кошти і подарунки матерям 4 дітей з інвалідністю. Це дуже символічна назва, оскільки кошти збирали для діток, які самостійно не ходять. Ми навіть не сподівалися, що стільки людей відгукнеться. Представники духовенства написали звернення до 3 православних церков об'єднатись в єдину помісну церкву. Про це та інше дивіться далі. У Верховній Раді відновили позачергове засідання щодо запровадження воєнного стану в Україні. Голосування ще не було. Наші кореспонденти зателефонували до народного депутата України від Тернопільщини Тараса Пастуха. Він повідомив, що, як і інші депутати з фракції «Самопоміч», голосуватиме за введення воєнного стану, якщо приймуть запропоновані поправки. Зокрема, ввести воєнний стан на окремих територіях тривалістю 30 діб замість 60. Сьогодні, скажімо, немає абсолютно жодної загрози в Львові, в Тернополі, там чи в Житомирі, в частині вторгнення, в частині іншої агресії. І, можливо, не варто там обмежувати права і свободи наших громадян, в частині їхньої приватності, кореспонденції, телефонних дзвінків і особливо в частині бізнесу. А лише обмежитися територіями прикордонними з Російською Федерацією, навіть не цілими областями, а окремими районами. І другий момент – частині терміну. Президент запропонував 60 днів. Ми пропонуємо, я особисто і фракція «Самопомочі», цей термін зменшити до 30 днів. Чому? Тому що, власне, за 30 днів буде абсолютно зрозуміло, чи ця агресія має місце тут продовження, посилення, чи це одноразова акція, яку ми мали під час розстрілу наших кораблів і наших моряків. Якщо це одноразова акція, то тоді через 30 днів фактично країна може перейти до звичайного режиму, і, власне, парламент зміг би тоді дати старт виборчій кампанії президентських виборів. Якщо такий термін буде тривати більше, як 30 днів, там, як пропонує президент, 2 місяці, то, власне, вибори 31 березня будуть зірвані і відбудуться вже невідомо коли. І, напевно, ця ситуація буде не дуже сприяти ні економічній ситуації в країні, і особливо в частині спілкування з нашими партнерами, як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Також ми зателефонували до народного депутата України від фракції «УДАР» Ігоря Побера. Я буду голосувати за воєнний стан. У нас рішення фракції було підтримати постанову президента. Це мається на увазі присягнув по всій Україні. Але попередні йдуть домовленості. Вже президент заявив, що буде не 60, а 30 днів. І, скоріше всього, на окремих територіях. Народний депутат від фракції «Блок Петра Порошенка» Тарас Юрик повідомив, що депутати з його фракції голосуватимуть за введення воєнного стану. Звичайно, що голосуватиму. Чому? Ну, я думаю, що на сьогоднішній день кожен відповідальна людина, відповідальний політик повинен голосувати однозначно за впровадження військового стану. Тому що ми вперше чітко, абсолютно зрозуміло бачимо пряму агресію Російської Федерації під російськими прапорами по відношенню до українських збройних сил. Тому однозначно, що ми повинні як країна продемонструвати абсолютно чітку позицію щодо тої ситуації, яка має місце на сьогоднішній день. Нашою фракцією прийнято чітке рішення, що ми будемо голосувати за впровадження військового стану. Однозначно. Близько 2 годин тому президент України Петро Порошенко у своєму зверненні запропонував ввести воєнний стан на 30 діб замість 60, аби виборча кампанія почалась вчасно. Воєнний стан триватиме 30 днів і завершиться всередині грудня. Саме в грудні я внесу на початку грудня проєкт рішення парламенту про дату президентських виборів, які мають відбутися, відповідно до Конституції, 31 березня 2019 року. Крапка. Попередньо наші кореспонденти поспілкувалися із доктором політичних наук Миколою Лазаровичем. За його словами, введення воєнного стану запізніли.
Як на мене, власне, воєнний стан можна було вводити ще у першій половині 2014 року. А особливо після того, коли над нашу територію було введено російські регулярні війська. Але тоді думали, що розсмокчиться, що якось мене, і вирішили такими напівзаходами проводити політику. Показала ситуація, що це неправильно було зроблено. І треба було робити так, як вимагав того закон. Вводити воєнний стан, називати ті події, які п'ятий рік тривають в Україні війною, а не операцією об'єднаних сил чи антитерористичною операцією. Також ми звернулись за коментарем до юриста Івана Парубія. За його словами, введення воєнного стану – це юридичне визнання Росії як країни-агресора. Закон передбачає 24 види обмежень. Я не думаю, що вони будуть введені всі. Переконаний в тому, що їх не буде введено навіть половини. Потреби в цьому абсолютно жодної я не бачу, бо ситуація, яка є, військовий стан буде введений, скоріше за все, тільки на певних територіях. Немає сенсу вводити військовий стан на всій території України. Які обмеження можуть бути, який закон передбачає? Люди бояться, що десь не будуть видавати коштів з депозитів. Я думаю, цього не буде. Передумов цього абсолютно немає. Не думаю, що може бути заборона виїзду за кордон. Це також абсолютно немає, тому що в нас вже є... Ми пройшли кілька хвиль мобілізації. Тобто для нас немає сенсу будь-кого хапати на вулиці і тягнути в військомат. Його ще треба вчити. У нас є перша, друга, п'ята, шість хвиль мобілізації. Тобто у нас вже військових є більш ніж достатньо. Можуть бути на певних територіях введені зобов'язання надавати допомогу армії, наприклад, там, транспортними засобами, і це не стосується, мабуть, легкових автомобілів, якимись технічними засобами, скажімо, якщо це буде потреба. Не бачу в цьому ніякого страху і паніки. Ми зараз тільки зможемо зробити одне, що дуже важливо, якщо пригадуєте 14-15 рік, всі криком кричали, ми воюємо чи в нас АТО. От ми маємо війну. Це є якраз констатація факту, юридична. Закріплюємо, що так, в нас є агресор. І весь світ повинен би втрутитися в цю ситуацію. Зазначу, о 16-й годині під стінами Верховної Ради України розпочався пікет. За словами керівника Тернопільського осередку національно-визвольного руху «Правий сектор» Назара Сарабуна, у пікеті беруть участь представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», національно-визвольного руху «Правого сектора», політичної партії «Конгрес українських націоналістів», українського громадсько-політичного руху «Організація українських націоналістів», української праворадикальної громадської організації «С-14» і політичної партії «Національний корпус України». У пікетувальників є шість вимог до депутатів Верховної Ради. В пікеті під Верховною Радою беруть участь якраз націоналістичні організації зі зверненням про те, щоб розірвати будь-які, в принципі, дипломатичні відносини з державою-агресором, з Росією, також люструвати всіх генералів, які довший час вже ведуть неефективну обороноздатність країни, так. Потім додатково визнати, знову ж таки, нарешті на офіційному рівні війну з Росією, тому що поки що вона на офіційному рівні юридично не визнана. Одна з наших вимог також є введення військового стану в країні. Це є нормальною такою мовою в час, коли йде війна. Так? У нас йде тим більше, можливо, навіть ніхто не виключає варіантів повномасштабної війни. Також, за словами Назара Сарабуна, учасники пікету вимагають надіслати термінове офіційне звернення до США і Великої Британії як держав-гарантів України за Будапештським меморандумом для реалізації конкретних дій на захист українського суверенітету. Зазначив, вчора у Керченській протоці російські силовики близько 14-ї години захопили три українські судна. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ», «Нікополь» і «Буксир» Яни Капу. Російська сторона відкривала вогонь. Шість українських силовиків було поранено. Про це розповів начальник Генштабу Віктор Муженко. Хронологія подій у сюжеті нашого київського колеги Олексія Гомона. Ці кадри зняті вчора. На них російський катер «Дон» та ранить український буксир Яни Капу. Йо,
За словами командувача військово-морських сил України Ігоря Воронченка, корабельно-катерна група в неділю вранці здійснювала плановий перехід із Одеси до пунктів базування в Маріуполі та Бердянську. Було два тарана здійснено, в результаті чого був пошкоджений двигун і леєрні утримання по борту корабля. І було приблизно 15-16 навалів, тобто корпусом корабля об борт. За словами Воронченка, Україна попередила російських прикордонників про перехід. Міністр закордонних справ Павло Клімкін заявив, відповідно до міжнародних документів, Україна мала право переходити через Керченську протоку. Історично Азовське море та Керченська протока – внутрішні води України та Росії. Так визначено угодою 2003 року. Підконтрольне ж окупантам прикордонне управління анексованого Криму поширило заяву. Українські кораблі зупинили, бо ті порушили держкордон Росії. Близько 14-ї російські кораблі заблокували і обстріляли українське судно. Били на ураження. Про це звітував начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко під час екстреного засідання Ради з нацбезпеки і оборони. Олексій Гомон, новини на Першому. Ми продовжуємо випуск. Сьогодні у молодіжному центрі Тернополя організатори флешмобу «Біжи заради тих, хто не може» вручили 44 896 гривень і подарунки матерям чотирьох дітей з інвалідністю, які поїдуть на реабілітацію, розповіла співорганізатор акції Олена Коваль. За її словами, такий флешмоб у Тернополі організували вперше. Детальніше далі у сюжеті. Матері отримують кошти і подарунки. У кожному пакунку є три дитячі книжки, підгузки, вологі серветки та дитячі косметично-гігієнічні засоби. Чотирирічні двійнята Богдан і Антон 10 грудня їдуть до реабілітаційного центру «Еліта», що у Львові. Я так наважилася на таку професійну реабілітацію, щоб трошечки дати такий більший поштовх, потім продовжувати через певний період вже вдома і знову ж якось акумулювати спільні сили, щоб далі, якщо побачимо від цього таку потужну, помітну реакцію позитивну, якщо лікарі нам дозволять, то будемо ближчим часом знову ж потім реабілітуватися. Надії в нас і мрії тільки найкраще. П'ятирічний Макар Воробйов поїде через два місяці на реабілітацію до харківського дельфінарію «Немо». Минулого року ми також проходили реабілітацію з дельфінами. І є свої результати позитивні. Дитина почала краще розуміти, реагувати, покращився сон в нього. От і хочемо ще раз пройти реабілітацію. Мама 9-річної Анні Сиротюк поїде з нею до реабілітаційного центру «Еліта». Дівчинка там пройде 10-денний курс лікування. Цього року нам вдалося два рази. Але це було за наш, навіть не зовсім за наш кошт, ми мали трошки спонсорські кошти, а так то рекомендують 3-4 рази на рік. Нам не завжди так виходить, але якщо є можливість, то ми приходимо і є результат з цього. У флешмобі взяли участь більше 50 осіб, каже співорганізатор проекту Олена Коваль. Це були від, скажімо, навіть маленьких діток, які підтримали діток, які мають інвалідність, до людей публічних. Це також були вищі навчальні заклади. І ви знаєте, ми навіть не сподівалися, що стільки людей відгукнеться. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, флешмоб «Біжи заради тих, хто не може» організували у Тернополі два місяці тому, щоб допомогти чотирьом дітям з інвалідністю. Акція стартувала 27 вересня на набережній Тернопільського ставу. Перший у ній взяв участь тернополянин Олександр Хома. Він біг довільну дистанцію за умовами флешмобу, знімав на відео свій забіг, виклав у соціальні мережі, під постом позначив своїх друзів з проханням долучитись до акції. Науковці, громадські діячі, військові і представники духовенства – всього 23 особи – написали звернення до церков трьох православних конфесій Тернопільщини об'єднатись в єдину помісну православну церкву. Таке рішення прийняли під час круглого столу Тернопільщина у контексті створення Української помісної православної церкви, каже організатор круглого столу Іван Ковалик. Вони також обговорювали важливість рівного доступу християн усіх конфесій до Почаївської лаври. Наша церква
вона стоїть на засадах того, щоб вона була оця єдина помісна православна церква. Якщо буде єдина помісна православна церква в Україні, і там буде з'єднані і Київський патріархат, і автокефальна церква, і хтось каже про малу частину Московського патріархату, хтось каже про більшу, але вона буде, то це буде потужна релігійна конфесія, яка буде одною, напевно, з найбільших православних церков світу. Питання стоїть, чому український народ не може вільно і спокійно в усьому обсягу український народ молитися у своїй українській святині. Якщо для повернення українських святинь, які перебувають під окупацією деструктивних іноземних держав і сил, потрібно застосовувати якісь правомірні в полі чинного законодавства нашої української держави дії і заходи, на які повноважені лише спеціальні органи, то я вважаю, що ці такі дії можуть бути оправданими. Але якщо б ми могли б від громадськості тиснути на офіційний Почаїв, так би мовити, на лавру і на її владу, про те, щоб вона відкрила свої ворота для інших парафіян, інших конфесій, і провести, так би мовити, ну, скажімо, це в системі такого тиску, чисто дипломатично. Ми повинні продумати, як Київський патріархат або греко-католицька церква, або інші конфесії повинні також зайти в цю українську святиню. Я зараз ініціюю зустріч і з патріархом Філаретом, і так само з наставниками церкви, для того, щоб вони звернулися для почергового богослужіння, а ми будемо тиснути на владу, місцеву владу і Міністерство культури, для того, щоб вони видали розпорядження про почергове богослужіння. Звернутися до представників влади і духовенства православних церков, які є на Тернопільщині, задля створення єдиної помісної православної церкви, запропонував організатор круглого столу Іван Ковалик. Звернутися до керівництва православних конфесій на Тернопільщині з проханням об'єднатися в єдину українську помісну православну церкву, в тому числі і до Московського патріархату, ініціювати перед депутатами Тернопільської обласної ради, щоб вони звернулися до духовенства та вірян православних конфесій на Тернопільщині з проханням об'єднатися в єдину українську помісну православну церкву. За словами Івана Ковалика, за проголосували усі учасники зібрання. Ці звернення до обласної ради та представників православних конфесій, які є в області, надішлють завтра. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Як повідомив Іван Ковалик, на зустріч запрошували усіх представників православних конфесій Тернопільщини, втім, на захід вони не прийшли. І на сьогодні у мене все. Наш телеканал завершує ефірне мовлення. Трансляцію позачергового засідання Верховної Ради України ви можете дивитись на телеканалі UA1 і також слухати на українському радіо. Я ж прощаюся з вами і бажаю усім нам миру і добра. Побачимось.